Пані Юлія в обласній лікарні із сином. Йому 16. В онковідділенні він проходить лікування вже четвертий місяць. Розваг, каже жінка, зараз небагато, а через карантин діти і зовсім засумували. Тому приходу волонтерів всі дуже зраділи, а розважальна програма подарувала їм гарні емоції. Дякую, що ви прийшли. Чуть-чуть діток настроєння підняти. Велике дякую і за книжечки, за подарочки, за представлення. Все було дуже добре, весело. Важливо, щоб вони себе чувствували тут, як вдома. Волонтери завітали до дітей не з порожніми руками. Вони передали їм майже 200 книг і презентували нові видання українських та іноземних авторів. За мотивами книжки «Бузковий ведмідь» або «Живий іграшковий я» поставили виставу. Дракон, лицар та ведмідь розповідали про волю, добро та пригоди. Лікарняні клоуни, якби герої оживають, і вони демонструють діткам цю виставу за цим сюжетом книжечки. Тобто про волю, про добро, про все це. Потім ми їм даруємо кожному один прем'єрний по прем'єрничку цієї нової книжечки. Ранкова книготерапія підняла настрій та розважила дітлахів. Зараз в онковідділенні обласної лікарні майже 30 хлопчиків та дівчаток. Медики кажуть, такі розважальні заходи сприяють скорішому одужанню маленьких пацієнтів. Дітям дуже потрібні такі мероприятия, тому що наші діти знаходяться достатньо длительно в лікарні. Зачастую це по кілька місяців, вони відірвані від оточуючого світу, від дому, від друзів, від спілкування з людьми. Тому, коли до них приходять гості, тим більше устраюють якісь розвивальні мероприятия, для них це велика радість. Дніпро – третє місто України, яке волонтери відвідали з виставою. З нашого міста лікарняні клоуни поїдуть до дитячих лікарень Миколаєва та Києва. Альона Грибельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».